Постріли з кулеметів, гармати, танка було чутно напередодні поблизу Вінниці. Українські реконструктори відтворили події Другої світової на території колишньої ставки Гітлера. Звідти матеріал Анастасії Старовойт. Травень 45-го – кінець війни. Німецька армія програє і поступово відступає. Біля австрійського містечка Грац триває воєнна операція за участі радянських військ та союзників – Британії і Сполучених Штатів. Стрілянина не вщухає, є поранені. Лейтенант медичної служби США Алекс Джадсон в епіцентрі бойових дій. Я займаюся госпіталем, займаюся раненими, перев'язую їх, приймаю в госпіталі нових поступаючих ранених. Ця кривава бійня – лише реконструкція в рамках міжнародного фестивалю «Жива історія Вервольф». Хочемо показати своє бачення історії іншим людям, показати її без прикрас і коментарів, для того, щоб ті, хто побачить військову історичну реконструкцію, змогли вкласти свою думку про ті події, які ми відтворюємо, щоб кожен міг задати собі питання, чому це відбувалося. Тут усе, як за часів Другої світової, військова форма, зброя і навіть техніка. Усе зібрано самотужки і максимально нагадує оригінал. Наша гордість – це амбуланс, наша медичка, перша в Україні відтворена реалістично, справжня швидка американської армії. Ми знаходимося все або в Україні у вигляді уламків і відновлюємо, або в Європі. В Європі купуємо так само в вигляді уламків. Місце реконструкції теж історичне. Головна ставка Гітлера в Східній Європі – Вервольф. За часи війни її охороняли численні пересувні патрулі. З повітря захищали батареї зенітних гармат і винищувачі з Калинівського аеродрому. Реконструкторам це місце допомагає краще вжитися в роль. Надзвичайно цікаво. Показати людям, як жила армія Вермахта. Так живе кіно, яке ми тут здаємо. Ми намагаємося пережити, почувствовать и показать, как на самом деле это происходило. Наступного року фестивалю бути. Утім, що саме покажуть реконструктори, поки що таємниця. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер, Вінницька область.